і зразу передача закінчується. До побачення! Знаєш, що я сьогодні придумав? Ми сьогодні в програмі покажемо життя довгоносиків, але з обратної сторони медалі. Смеха чуда, он вечно новый. Он правит миром, как шут на троне. Звучит в эфире наш первый звонок. Динь-динь-динь-динь-динь-дон. Динь-динь-динь-динь-динь-дон. Капли смеха, прими от скуки. И тишину пусть взорвет твой хохот. Проверка слуха, звоночек второй. В нас часто густо запитують, що то за тварюки такі довгоносики, і звідки вони з'явилися на телеекрані? На що ми часто густо відповідаємо, що це велика і страшна військова таємниця. Але на телебаченні усі дуже полюбляють розголошувати військові таємниці, бо після цього можна спокійно посидіти в теплій тюрмі, а не корячитись на важкій, неблагодарній роботі. Тому зараз ми теж відкриємо вам усі карти. Програма робиться на базі кіностудії «Довженка», центральної кіностудії нашого государства. Це перше. Второе, мабуть, немаловажне, то, що повністю весь колектив, який зайнят в підготовці і в производстві цієї програми, коллектив киностудии. За плечами у каждого из них по не одному десятку полнометражных художественных картин. Естественно, не будь у нас такого коллектива, мы вряд ли смогли бы сделать данную программу, причем в таком достаточно большом объеме. Будь-яка поважаюча себе передача починається з режисера. Тому наша починається з ведучого. Ось він. Зараз буде... Що? Якщо в передачі наш ведучий безсумнівно самий красивий і обворожливий, то життя обійшлося з ним надто жорстоко. Насправді, це маленький, плюгавенький дідуан, якого перед зйомками кожного разу приходиться приводити до тями з поміччю гриму та реанімації. Але популярність його, попри всі ці негаразди, немає. Никто не верит, что это шоу снимается действительно каждую неделю, действительно, так сказать, монтируется, и буквально за несколько часов мы подаем это все на эфир. Это действительно очень сложный труд, потому что такого труда не было еще, если взять Бенни Хилла, и такого мы их, опять же говорю, не отвергаем их труд, просто они делали шоу там,
где-то примерно в полгода 8 шоу Бенни Хилла было. У масок они за год делали 15 сериалов и так далее. Мы делаем каждый день. Просто такая судьба нас свела, то есть так получилось обстоятельствами, что нам приходится делать каждый день. Сейчас будет небольшой перерыв, и опять мы будем работать, работать, работать. Хватит уже, да? Що до режисера, то він нашому шоу теж є. Його навіть занадто багато. Інколи працівникам здається, що в нас не один, а десь 50 режисерів. І в кожного по 4 рта. Артом зветься частина режисера, якою він працює. Бо його творчий метод – це лагідне, доброзичливе слово. Одне слово у нього ламається. Він миттю бере в руки інше і продовжує творити. Пожежники! Спасибо! Що за це я погано почуваю? Мабуть, щось з'їв. Я очень люблю давати інтерв'ю, тому що зараз в зв'язку з популярністю приходить дуже багато журналістів, і оба задають одні і ті ж питання. Їх три. Перший. Кто это придумал? Второй, не мешают ли носы? И третий, самый любимый ваш персонаж. Ну, начнем по порядку. Первое, придумал это все Виктор Приходько, он является режиссером-постановщиком этого шоу. Носы не мешают, потому что они настоящие и естественные. И самый любимый персонаж у меня это Гена. Почему? А по качану. Мы наше шоу делаем на киностудии, потому что студия — это киностудия. Это как бы производит единичную продукцию. То есть это тут работают мытцы, и они производят продукцию под названием «Произведение искусства». А телевидение — это фабрика изготовления там консервов для зрителей. Вот. Поэтому мы как бы работаем для телевидения, но пытаемся за счет того, что работаем на студии со студийным персоналом, добиться, скажем так, качества, чтобы это была нетленка, тоже называется. Вот и все. Поэтому у нас самый лучший персонал, самые лучшие люди. В общем-то, хорошая, самая лучшая в Украине киностудия, мягко говоря. Ну и самое лучшее шоу. Думаю, інакше, хай перший бросить у мене камінь. Ну! Щоб усім було видно, який великий в нас режисер, помічник в нього дуже маленький, бо велич майстра пізнається в порівнянні. На відміну від життя, в нашому шоу маленьких не забіжають. Навпаки, кожен намагається зробити для помічника щось приємне, якийсь сюрприз, наприклад, дати цукерку чи просто дати. Талант повинен рости в нищеті, тоді він буде більш талантлив. Ох, у мене є один талант, ви впадете! До этого я работал не... Ты чего меня дратуешь? Что ты меня дратуешь? Лег! Дай! Лег! Дай! Что разлегся, как животное, а?
дурачок! Из-за тебя все! Ах ты гад! Ах ты... Меня часто узнают на улице, в травмпункте и в реанимации. Все время задают один и тот же вопрос. Не больно ли тебе, когда тебя бьют по голове? Я говорю, нет, не больно. Потому что бьют не меня, а Петю Кузнецова. Вот. Взагалі, шоу «Довгоносик» дуже насичено усілякими спецефектами, брутальними сценами, зйомками з літака, з шахти і з шафи, а також комп'ютерною графікою, комп'ютерним живописом та комп'ютерною різьбою по комп'ютерному дереву. І якщо глядачі цього не бачать, то тільки тому, що режисер весь цей доробок викидає при монтажі. Так вже склалося історично, що ніякої повноцінної передачі не може бути без зірок. Наведемо простий і зрозумілий приклад. Зібралися якось декабристи на Сенатській площі. Чекають, а зірки, тобто Трубецького, нема. Так в той день нічого і не зняли, навіть царя. Наша передача не виключення. Зірки дуже додають їй шарму, рейтингу і морок. Визнано найкращою халепою халепу «Тундра». В цій халепі головному герою поміняли фонограму, построїли не ту декорацію, об'явили не той фамілії, замість Таїсії Кравчук об'явили Ірину Білоножко. І так, зустрічайте секс-символ України «Ель Кобзон». А сейчас я буду передавать приветы всем моим родственникам. Дорогая бабушка! Был первым потерпевшим среди звезд, участвующих в этом шоу. Я играл и Чучело, хотя этому никто не верит, все считают, что это был не я. Я играл и себя, и я надеюсь, что в ближайшем будущем мы порадуем вас еще каким-нибудь интересным шоу с моим участием, потому что я не хочу останавливаться на халепе про тундру, а хочу идти дальше и хочу еще дальше как-то развиваться, потому что у меня всегда с самого детства была мечта сниматься в кино. И именно здесь, с этим огромным носом, эта мечта воплотилась в реальность. Эй, меня будет Чукча! Эй, мы с тобой будем жить в чуме! А Чукча в чуме, Чукча в чуме, но это во втором клипе. Эй, эй! И вот на веселье гости начинают уже танцювати, танцювати на нейські забавні танці. Дискотека така, на нейська. Дружба між Чухками і Кравчуками. Ну, нарешті я зробила свою останню, 10-ту пластичну операцію. Я мріяла переробити собі ніс, і нарешті я стала красивою. Я люблю зніматися, люблю, коли є сценарій, коли можна просто пограти. Не просто співати, а можна уявити себе зіркою, кінозіркою і зіграти якусь роль. Чи гумористичну, чи, можливо, якусь маленьку. Але це акторська гра. Улічу я вись на закаті дня, не оставив пам'ять о собі. Та не мене цілувати треба, а її, он, принцесу, цілуй! Обо всьому забудь ти навсіх.
судьба. Шоу «Довгоносиків» буду саме такою принцесою. Буду лежати в хрустальній труні, мене буде цілувати принц, я буду оживати. Ну, всі мої мрії здійсняються. Я дуже щаслива. Уявляєте собі, що то за морока цілий день швендяти по місту в пошуках зірок, ставити на них пастки, а потім годинами сидіти в кущах, чекаючи, поки зірка потрапить до капкану. Якщо ти полюєш якусь зірку, то піди спробуй ще її приручити, щоб вона не кусалася, а знімалася. Наприклад, Олю Юнакову. Так кліці й прийшлось знімати. І все одно були жертви. Не вір мені, не вір мені, немає кишені. Бросай дівчат, спасайте мене, мене, Хмельницьку і Єдірецьку, спасайте! Нічого навіть подібного, тому що тут шалена складна декорація на кожну програму.